Добрий день, українці! Триває 240-ва доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Останні 11 днів російські терористи усіма силами намагаються знищити енергозабезпечення нашої країни. Хоч наше ППО успішно нищить іранські дрони та ракети, деякі з них проривають оборону і завдають удару по енергооб'єктах, теплових електростанціях та іншій критичній інфраструктурі. Через ці підступні обстріли терористами, мета яких утворити гуманітарну кризу в країні, у нас у всіх відкрився новий фронт – енергетичний, де кожен має продовжувати максимально заощаджувати електроенергію, зменшивши її споживання. Така згуртованість дозволить уникнути тимчасових відключень. Також цього тижня під головуванням президента України Володимира Зеленського відбулася стратегічна нарада щодо безпеки на об'єктах енергозабезпечення. На ній, зокрема, обговорили сценарії можливих наслідків і моделі підтримки населення під час імовірних загроз різного ступеню небезпечності. Напрацьовані необхідні заходи на випадок відсутності електроенергії в населених пунктах. Робимо все залежне для мінімізації наслідків обстрілів енергооб'єктів. Запорізька область. Нещодавно ракети терористів там прилітали по території дитячої спеціалізованої школи в СМТ Комишуваха. Всього на Запоріжжі від обстрілів росіян зруйновано 79 шкіл та 35 дитячих садочків. Найбільше руйнувань таких об'єктів зафіксовано безпосередньо в місті Запоріжжя. Загальна кількість зруйнованих об'єктів в цій області уже 4698 об'єктів. Силами влади у місті Запоріжжя відновлено 98 багатоповерхівок, 22 приватні будинки, 2 школи та дитячий садочок, а також 1055 об'єктів ЖКГ, з яких 646 – це об'єкти електропостачання в Бердянському, Васильівському та Запорізькому районах. Сумщина. Тут російські терористи зруйнували 3862 об'єкти, з яких 2227 – це лише приватні будинки, а також ще 342 багатоповерхівки. За останні місяці на території області вдалося відновити 164 багатоповерхові будинки, 547 приватних будинків, 16 адмінбудівель. Всього 1047 об'єктів. Цього тижня для першочергового відновлення Сумської області уряд додатково виділив 57 мільйонів гривень. Ці гроші дозволять оперативно здійснити ремонти критично необхідних об'єктів. Також додатково 300 мільйонів гривень на такі ж цілі отримає Київщина. Чернігівщина. Станом на зараз вже відновлено 1668 об'єктів, зокрема 753 приватні будинки, 793 багатоповерхівки, 36 шкіл та 35 дитячих садочків. Роботи тривають. Харківщина. Ворог постійно руйнує місто та область. Зруйновано 3155 багатоповерхівок, 5410 приватних будинків, 1638 об'єктів життєзабезпечення, 263 заклади охорони здоров'я, 253 заклади культури, 229 шкіл, 195 дитячих садочків, 23 заклади вищої освіти. Всього російські терористи зруйнували 12024 об'єкти. У Харкові та області тривають аварійно відновлювані роботи на 167 об'єктах. Окрім того, тривають роботи на деокупованій території області. Станом на сьогодні в Харківській області деокуповано 551 населений пункт. Для проведення заходів із відновлення правопорядку та безпеки звільнених населених пунктів щодоби залучається понад 1000 поліцейських. Від початку деокупаційних заходів зареєстровано 1685 воєнних злочинів. У деокупованих населених пунктах області, де поки що відсутнє електропостачання, створюється резерв обладнання та палива для альтернативних джерел енергії. Також виготовляються та закупаються засоби індивідуального обігріву для жителів громад.
Тривають роботи по обстеженню електроенергетичної інфраструктури на території деокупованих населених пунктів у Харківському, Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах Харківської області та за їхніми межами. Пересувні відділення Укрпошти вже розпочали виплати пенсій на деокупованих територіях. Мешканці деокупованих територій отримують разову грошову допомогу в розмірі 1200 гривень. На сьогодні допомогу виплачено 3128 особам. Проведення виплат триває. Херсонщина. Усього деокуповано 88 населених пунктів. Тут проживає 11827 цивільних громадян. На даний час здійснюється надання гуманітарної допомоги мешканцям деокупованих населених пунктів Береславського району. У звільнених населених пунктах триває відновлення систем життєзабезпечення. Усуваються обриви електричних дротів, проводять огляди трансформаторних підстанцій, встановлюють електричні опори. Триває розчищення доріг, станом на зараз вже розчищено 120 кілометрів. Відновлюється мобільний зв'язок. Також триває робота із розмінування деокупованих територій. Усього з початку деокупації Херсонщини задокументовано 156 воєнних злочинів. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці. Значить, переможемо.